у всьому винен Путін. Тому що, коли ти задаєш резонне питання надати якусь публічну інформацію будь-якому чиновнику, неважливо, Мукачевському чи якому, і він починає тобі розказувати, що ти агент Кремля, працюєш на ФСБ, треба зупинитись і там дуже уважно і ретельно все перевірити. Нагадаємо, в березні місяці 2019 року у Мукачеві розгорівся неабиякий скандал між активістами, представниками громадських організацій та управлінням соцзахисту населення Мукачевської міської ради. У публікаціях, що поширювали громадські активісти, йшлося про те, що Мукачевська міська рада роздає матеріальну допомогу потрібним людям, або ж Степан Гіга незаконно отримав матеріальну допомогу з бюджету Мукачева. Такі заголовки заполонили інтернет-ресурси та стали початком кричущої історії про сумнівні виділення коштів з бюджету міста Мукачева на лікування чи матеріальну допомогу. Лариса Ступак каже, і сама б не знала, що кошти використовують недоцільно, якби до неї не почали звертатися люди, яким у матеріальній допомозі Мукачевському соцзахисті відмовили. До мене звернулись люди, мукачевці, які були ображені відмовою, і їм відмовили у наданні елементарного. Наприклад, там є одна родина багатодітна. Жінка одна тягне троє чи четверо дітей, четверо, здається, дітей у неї. Вона жодного разу, ми з нею просто переписувалися в Фейсбуці, і я узнала, що вона жодного разу не отримувала жодного подарунка якогось там, до свят. Її дітям ніколи ніхто нічого від влади не приніс і не подарував. При цьому, каже пані Лариса, списки тих, кому надавали матеріальну допомогу, були довжелезні. Не дивно, що така ситуація наштовхнула її на думку, що в Мукачевському соцзахисті бюджетними коштами можуть розпоряджатися неправомірно. Я перевірила рішення виконкому, я перевірила розпорядження голови, які оприлюднені на сайті Мукачевської міської ради, і з'ясувала, що замість прізвищ людей, кому надано матеріальну допомогу, в більшості випадків – зірочки. Зірочки вони поставили. Надати матеріальну допомогу у сумі 330 тисяч гривень на дороговартісне лікування, чи просто без лікування, а просто допомогу. Кому? Зірочки. Звісно, що мені захотілося знати, хто ж там за зірочками. І це моє право і право будь-якого мешканця громадянина України. А далі, якщо коротко, то жодне з запитів на отримання, здавалося, публічної інформації у соцзахисті не задовольнили. Інформацію приховували до останнього, а це 3 роки, каже Лариса Ступак. Відкриті кримінальні справи, публічне цькування її та тих, хто працював разом з нею. Та врешті-решт вдалося домогтися перевірки Держаудитслужбою. Та й то не з першого разу. Навіть надаючи докази корупційних схем, розповідає пані Лариса, в 2017 році в Держаудитслужбі отримала відмову. З другої спроби перевірку Держаудитслужби вдалося домогтись. Перевірка пройшла. Результати приголомшують. Це результат першої ревізії за 16 рік. Це я інформаційним запитом отримала. Написав мені це перший начальник заступника Світлана Федоровна Мироновна. І тут встановлена сума збитків. Проведеною ревізією виявлено фінансових порушень на загальну суму 765 і 712. Оця сума ще досі не повернута з 16-го року. Вони там судяться в адмінсуді. Вимогу ревізорів не виконала керівник установи. Це просто неймовірне щось. 3 роки вона не виконала. А це результат другої ревізії. Оце і свіже, що тепер закінчилось. Це вимога від 10 травня. Вимога про усунення порушень. Ревізією встановлено порушень фінансової дисципліни на загальну суму 2 261 265 копійок. Також в Держаудитслужбі запропонували звернути увагу на роботу начальника управління праці та соціального захисту населення Наталію Зотову, каже Лариса Ступак. Управління західного офісу Держаудитслужби в Закарпатській області зобов'язує розглянути питання, я думаю, зобов'язує вашого керівника міської ради Андрія Балогу, розглянути питання про відповідність керівника управління праці та соціального захисту населення виконавчого комітету Мукачевської міської ради займаної посаді. Адже вона допустила розтрату бюджету, особливо великих розмірів. В Держаудитслужбі в Закарпатській області надавати інформацію не схотіли. Свій візит до установи Лариса Ступак зняла на телефонну камеру. Це відверто роздратувало працівників установи. Хоча така дія чиновників на адресу журналістів не є незаконною. Дивіться, як втікає, дивіться. Втікає від нас.
Я прийшла спитати, чи буде подана апеляція на суд, який аудит служба програла. Абсолютно ніяких секретів. Розкажи, чи подали ви позов? Просто не знімайте. Нормально говоримо по-людськи. Не знімайте. Слухайте, ми рахуємо, хто був на суді, хто контролює, що це неправомірне рішення судді. Його треба оскаржувати. Чи подали оскаргу? От ти нам треба знати. Якщо ви не будете знімати, я вам розкажу все. Ми готові до співпраці. Повністю. Станом на сьогодні усі списки осіб, які отримували грошову допомогу чи допомогу на лікування в Мукачівському соцзахисті, журналістка і досі не отримала. Та й цих документів, що має на руках, каже, вистачає, аби підтвердити факт порушень. Було оприлюднено, що не громадянам України надавалась допомога. Розумієте, не прописаним Мукачево людям. Ті, хто платить мукачевці, платять податки, і та програма допомоги матеріальної існує виключно для мукачевців. Тих, хто платить податки, хто живе в Мукачево. Однак там три, здається, особи, по моїм даним, були не громадяни України, хто отримав допомогу. Отримували допомогу люди, які не прописані в Мукачево. І отримували допомогу люди, які прописані були в інших містах, прописались на момент отримання допомоги, потім виписались чи залишились там. Ну, самим таким показовим прикладом був відомий співак Степан Гіга. Журналістка каже, що розслідування, яке вона провела, підтвердило факт неправомірного користування бюджетними коштами, коштами платників податків, а це гроші наші з вами, кожного мукачевця. Але до закриття цієї справи ще далеко, наголошує пані Лариса.